Я Марія Наумчик. Я родом із Ковеля Волинської області. Найбільшу частину свого життя живу у Києві. Я менеджер іміджових проєктів, а саме культурних, соціальних, репутаційних і тому подібне. Я, наприклад, доклала зусилля до того, щоб українці слухали найбільш якісний джаз світового рівня. Я люблю мотоцикли. Мені подобаються сноуборди. Снобордисти, як образ сам сноубордиста, весь такий запакований. Я дуже люблю японську поезію, я її не запам'ятовую, але дуже люблю читати. Я купую картини, я слухаю музику на вінілі. Я не люблю обійматися і взагалі всі, з не дуже близькими людьми. Я займаюся бойовими мистецтвами і для противаги, щоб був якийсь баланс, займаюся йогою. У мене є подруга, і десь о 5:30 подзвонила вона мені, і вона сказала: «Маша, почалося». Я зібрала речі, подзвонила батькам. Я кілька днів була у себе вдома. Потім друзі мені запропонували разом з ними поїхати у Львів. Я була там з ними, і далі у нас стало питання, куди ми далі рухаємося. Я побачила пост у Олі Рудньовій про те, що відкривається, що існує центр. Я запитала, чи потрібна допомога. І вона сказала, що так, але буде в Любліні трошки пізніше. Тому я, власне, приїхала сюди, і з першого дня я тут. Я часто жартую, що в мене тут найбільш стрімкий ріст ever. І навряд чи в якійсь компанії в мене був би такий ріст, як тут. Тому що тут майже за тиждень я стала королевою коробок. Мені потім вручили помаранчеву жилетку, це значить вага така, менеджмент такий. І приємно просто, коли волонтери там кажуть, там, що мені потрібно зробити бос, і ми там постійно. Це прикольно. Колись ми відкрили величезну коробку, а там цукерки. Думаю, боже, було б мені 8 років, я просто б за це душу віддала би за ці коробки. Це було так прикольно. Зараз ти думаєш, що це цукровий діабет просто, що точно. Гітару ми знаходили клас. У нас салон Шуб уже тут є. Корзина плетена для вазонів. Взагалі вражають самі волонтери, тому що і волонтери, і донори, які приїжджають сюди, плачуть, запитують, чим можуть допомогти. Щоб більше привезти, запихують просто в кожну шпарину, потім дістають з якихось таких місць ті памперси чи ще щось, і це просто неймовірно. В Києві ми, звичайно, баловані, тому що в нас хороша кава в 95 місцях із 100. І дуже їй не вистачало, особливо перші дні. Було два чоловіки, вони до мене підійшли, я розпитала, звідки вони. Виявляється, що вони британці, вони двоє полісмени виявилися. Вони вже до цього, виявляється, принесли якусь гуманітарну допомогу, а потім ще запитали, що вам привезти. І я кажу, нам потрібна медицина, продукти, гігієна. І так хочеться хорошої кави. І вони поїхали, і то через годину ці двоє підходять, а той, що кремезніший, він так тримає руки позаду і каже: «We have a surprise for you». Я: «О Боже, що ж там, гігієну привезли, медицини, що ще?» І вони дістають дві кавові машини, коробку, не дістають, а так повертають, коробку лаваці, і ми тут же заварили каву, і це просто було до сліз. Як би це дивно не звучало, але я дуже ціную те, що людина помічає якісь такі маленькі нюанси, і там, коли вона не повинна, в принципі, це робити, не зобов'язана, вона там раптом попа і робить. Так що в нас тепер класна кава є. Оскільки я була організатором подій, то в тому числі одним із моїх обов'язків було, скажімо так, менеджмент там зіркових гостей або власників бізнесів. Я допомагала їм потрапити на якісь заходи або курувала, як вони туди потраплять. Там чи я, чи безпосередньо через їхніх асистентів і тому подібне. Це просто курувала цей процес. І тут я одна з перших днів, коли я сюди приїхала, я побачила дружин цих бізнесменів, яких я пам'ятаю. І тут я там керую, куди коробки поставити. Або приїжджав там до нас один мільйонер, мільярдер, не знаю. І теж було прикольно, що заїдьте, будь ласка, туди. Да. І тут поставте. Ні, не так ставиш. Хто так робить? Тому це було прикольно. О, або те, що з моїх жартів сміявся комік, це приємно. Це цю каменючку. Це взагалі точно не потрібна річ, в принципі. Але вона має сенс для мене, тому що її привіз з Аляски мій коханий чоловік. Ой, тут кілька значень. По-перше, тому що він привіз. По-друге, тому що це перша людина, яку я називаю коханий. І він якби досі сприяє тому, щоб я його так називала. По-третє, в нього взагалі дуже
ну, я вважаю, мистецтво, він бачить скрізь серденька. І вони з'являються в нього тоді, ну, якісь такі штуки, коли він зізнається в любові до життя. Ну, коли стаються якісь моменти, і тут йому такий же цей камінь прийшов. І плюс мені подобається ця зазубранка. Він часто каже про те, що мої неідеальності йому подобаються найбільші. І тому таки ця неідеальність камінчика – це теж класно. Ну, він мені дозволяє все-таки заземлятися, тримати якусь, не знаю, опору. Ну, і на сам кінець може бути хорошою зброєю, раптом що. Я б хотіла б народити сина. Це для мене величезний крок, тому що я не хотіла дітей взагалі. А тепер я подумала, що Україні потрібен мій син і мої гени. Друге, я хотіла б випустити книгу, ну, щоб, звісно, вона була, як на мене, вона була хорошою. Я хотіла б зробити, започаткувати якийсь класний культурний освітній або соціальний проєкт, який буде значимим не в масштабі по кількості, а в імпакт, у впливові. І я хотіла б, щоб цей проєкт, я хочу довго жити щасливо, і щоб цей проєкт жив ще довше і ще краще. А, і ще я мрія у мого тата, ну це ми так жартуємо, що колись ми вулицю назвемо моїм ім'ям, тому мені доведеться щось зробити велике, щоб окружна стала імені Наумчик. Так сталося, що у мене разом із цим, ну, до цього проєкту, точніше, до того, як почалася війна, у мене закінчилось кілька таких важливих для мене етапів в житті. Я закінчила роботу в організації, в якій я працювала 9 років, і, як на мене, мені здається, досягла вже, ну, там, на той момент стелі якось. Я завершила ремонт і переїхала в квартиру, про яку я мріяла, скільки я себе пам'ятаю. Я отримала стосунки, які я хочу, і я зрозуміла, що вони будуть такими, як я хочу. І що я хочу в них розвиватися. І тому в мене якісь вехи закінчились якраз цей період. І в момент, коли я вже достатньо відпочила і вирішила, що ось я зараз буду далі нарощувати свій якийсь там внутрішній потенціал, почалася війна. Я потрапила в буфер між собою минулою і собою майбутньою, якою я хочу бути. І я от в цьому буфері зараз перебуваю. У мене зараз, от ніби, ну, в буквальному сенсі, чистий лист. Повинна подумати, як мені жити, хто я є насправді. Ким я хочу бути завтра. Я хочу цим проєктом зрозуміти, чи дозрозуміти, хто я є. Я закриваю гештальт відсутності самоцінності і самоідентифікації, мабуть. І зрозуміти цінність того, що я існую. Не просто там, як одна із 8 мільярдів, як значима одна із 8 мільярдів. Для мене ця перемога, і, власне, чому ми придумали один із цих, ну, цей проєкт, тому що ми тому, мені здається, і даємо відсіч, тому що ми себе в першу чергу зрозуміли як нація. Для мене особисто, для України, я думаю, це така класна можливість заявити про себе і нарешті те, чого не ставалося або не могло статися протягом кількох сотень років. Мені здається, що ми зараз от просто маємо фантастичну можливість, і ми вже нею користуємося, це класно, що в нас є сміливість використати цей шанс і стати точно гідною нацією. Хоч, щоб пам'ятали і не забували, що це трагедія для не лише моєї країни. Я хочу, щоб Європа і світ, в принципі, розумів, що ми дійсно стоїмо за справедливість. Я Марія Наумчик, мені 35 років, я з міста Коваль Волинської області, все своє свідоме життя живу у місті Києві. Я менеджер іміджевих проєктів.